Вітаю вас, ви на каналі Viper 150, у нас нове відео. І сьогодні у нас, як сказати вам, жорсткий тест для наших вайперків. Приїхали ми в Черкаси, для нас це дальняк, Це реально тест. дальняк, хочу сказати. Туди 300, обратно 300 і разом 600 кілометрів путі за один день. На ночівку ми тут залишатися не будемо, плануємо приїхати назад додому. Тому все ми зробимо це за один день, цю поїздку. Ну і будемо ми їхати в самі Черкаси, навіть скоріше всього ми їх проїдемо Почекай, автобуси повністю, там міли. і тому що будемо шукати ми дамбу. Дамба довжиною 14 кілометрів, приблизно, скажімо так. Ну і хочемо подивитися на могуче, широке Дніпро. Берегів не видно, це вам зразу скажу, не ямпіль. Ну, думаю, буде цікаво, що я вам хочу сказати. Відео одною частиною не вийде, це 100%, тому що матеріалу дуже багато, при тому, що камера писала абсолютно не всю дорогу, навіть половини дороги вона не записала. Знімав я в Умані трохи ці круги, хоча ми в сам Умань не заїжджали. Ми його, скажімо так, об'їхали по об'їзній і поїхали зразу в сторону Черкас. Ну і ось дивіться, яка тут хороша дорога, сонячні панелі. Ну, я думаю, буде цікава поїздка. Ну, для нас вона точно цікава, тому що мотнути за один день 600 кілометрів туди і обратно, не кожен ще зможе, скажімо так. Це потрібно бути витривалим. Погода в нас вже йде, скажімо так, на спад, уже стає трошки прохолодніше. Ну, не зовсім прохолодніше, але градусів 25, десь так зараз є, грубо говоря. Тому їдемо ми вже в куртках, як ви бачите. Саша їде в кожаній, в мене звичайна вітровка я взяв, хоча треба було брати також кожанку. Дує вже трошки по-іншому, не теплим вітром, а холодним вітром, скажімо так, дує. Ну, хоча коли стоїш на цих світлофорах, чи навіть десь дивишся на карту, то жарковато, скажу вам так, хочеться роздітися. Але коли починаєш їхати, то стає холодно. Тому раджу, якщо ви хочете виїжджати в такий час погоди, ну, скажімо так, в кінці літа, в вересні, в жовтні, беріть з собою краще одежу. Одежа завжди вам допоможе, там, і якщо буде в дорозі дощ, скажімо так, потрібно мати запасну суху одежу. Ну і хотів би я ще поговорити, от вам і Черкаси. Це ми вже в'їжджаємо в самі Черкаси. Будемо проїжджати їх, скоріше всього, повністю, навіть виїжджати з них Здорово, все. на другий кінець Черкас і шукати, де знаходиться та дамба. Дуже цікаво подивитися на Дніпро, ради чого ми сюди і приїхали. Тож, хочу поговорити по дорозі, що потрібно з собою брати в далеку дорогу, коли ви їдете. Дальняк, скажімо так. Ну, 600 кілометрів це ще можна вважати не дальняком. Ну, хоча для нас це вже дальняк. Є люди, що і 100 кілометрів посчитають за дальняк. Але для нас це реальний дальняк, тому що проїхати за один день 600 кілометрів, то не кожен ще зможе, скажімо так. Тож, що потрібно з собою брати в дорогу? Саме перед це потрібно брати запасну одежу, і щоб ви не змерзли по дорозі. Тобто, як мінімум, повинні хорошо вдіватися або відразу, або по дорозі роздіватися, і щоб ви мали місце, куди скласти цю одежу. Тобто, повинні бути якісь рюкзаки, як у нашому випадку, або кейс на мотоциклі ззаді ставити. Навіть ось ми виїжджаємо на перше кільце. В Черкасах дуже багато кілець, що я вам хочу сказати. Ну і красота неймовірна, що я вам хочу сказати. Так, чемоданів у нас немає ззаді,
навіть не чемоданів, а багажника, скажімо так, на вайперках. Що на моєму, що на Сашиному немає, тому ми користуємося рюкзаками. Хоча вцепити багажник можна, він лишній не буде. Навіть елементарно поставити якусь курточку, кофточку і т.д. і т.п. Також, що ще потрібно брати в дальняк? Як мінімум набор ключів, щоб вони у вас були завжди з собою, навіть підтягнути якийсь цепок, підправити якесь зеркало, бо зеркала вони часто струсуються по дорозі, особливо на ямках, горбах, і їх потрібно підтягувати і ставити на місце. Потім бажано, щоб ви взяли з собою запасну камеру, не їхали на, скажімо так, взагалі на суху, щоб щось було в запасі. Покришку брати з собою, дорогу на мотоцикл. Я не знаю, це як на мене, якщо техніка хороша, то вона вас довезе до любої точки. До любої точки города, скажімо так. Якщо техніка погана, то на неї виїжджати не стоїть далі вашого міста. Тому що, якщо посчитати, по большому счету, то треба брати пів мопеда як мінімум з собою в запас. А так, саме необхідне, ключі, щоб можна було підтягнути цепку. Також ключі, щоб можна було зеркало поправити. При необхідності підтягнути тормоза, і при необхідності прокачати передній, це вже якщо вже дуже необхідно. Тому що коли я виїжджав в цю поїздку, скажімо так, то в мене в передніх тормозах, в цьому бочонку, де жидкості взагалі не було. Тобто прийшлось доливати, і тормоза стали нормальні. І, скажімо так, воздух вона не встигла хапанути там, мінімальне кількість жидкості було на дні. Тобто прокачувати мені їх не пройшлося. А якщо ви провтикали цей момент, відповідно, десь в дорозі вам прийдеться їх прокачувати. На отаке от розраховуйте. Можна ще з собою взяти за дорогу запасний цепок, зірки, це вже на ваше усмотрення, скажімо так. Якщо у вас мотоцикл новий, ви нормально їздите, не агресивно, не вбиваєте його і хочете відправитися на дальняк, то можна і не брати, в принципі, як і ми зробили. Хоча на Viper 150 вже пробіг за 20 тисяч, задня резина майже лиса, і не брали ми ніякого цепа з собою, точніше, Сашко не брав з собою ніякого цепа, і я також не брав, і нормально себе чувствуємо. А в мене мотоцикл новий, то відповідно я і не брав. Я просто його трішечки підтягнув, навіть як сказати, не підтягнув, ще підтягнув по дорозі десь, взяли смазку цепі, смазка цепі обов'язкова, рекомендую, тому що по дорозі, якщо у вас послабилася цепка, вам треба і мати смазку цепі. Мімо того, що ви його підтягнули, його треба ще й змастити. А так, палатку ще вам потрібно взяти, якщо ви плануєте з ночовкою їхати. Якщо у вас є можливість зняти готель, то знімайте готель, це буде гораздо дешевше, чим... Не то, що гораздо дешевше, а безпечніше, скажімо так, чим просто десь ночувати посеред поля, непонятно де. І що до вас ніхто не підійде, не ваш мотоцикл, мало що може статися, скажімо так. Тобто вам потрібно наперед все продумати, особливо якщо ви їдете перший раз, вам треба подумати, навіть не подумати, а проїхати хоча б на 100 кілометрів і поняти, потрібна вона вам ця подорож чи не потрібна. Так, ось і перша частина наша завершується. Подорожі по Черкасах. Кому сподобалось, ставимо лайки, кому не сподобалося, ставимо дизлайки, обов'язково коментуємо відео, і підписуємося на канал. Ось така красота, неймовірно, в Черкасах. А з вами був Viper 150, до нових відео.